А почалась ця історія у 2003 році. Саме тоді Рівнерада, прийнявши відповідне рішення, провела конкурс з надання в оренду ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Басівкутській під будівництво АЗС. З трьох охочих це право вибороло приватне підприємство «Агата». Умови оренди виконуються, і це найбільше тішить міських чиновників. На сьогоднішній день орендна плата платиться ними 14 тисяч гривень. 14 тисяч. Якщо б не був проведений цей конкурс, будемо так казати, якщо взяти аналогічне підприємство, тобто автозаправочну станцію, в цьому ж місці розрахунок нормативки провести, то 3,5 тисячі на період будівництва. А вони платять 14 тисяч. Потім, після здачі в експлуатацію, орендна плата буде становити 48 тисяч гривень. Що й казати, матеріальний зиск прогнозований. А от поцікавитися у жителів вулиць Басівкутської, Несвицької та інших в окрузі, чи комфортно буде їм співіснувати з об'єктом підвищеної небезпеки, чиновники, вочевидь, забули. Принаймні, частина членів конкурсної комісії, які 8 років тому вирішили, що таке сусідство буде доречним, нині або не пам'ятають подій тих днів, або в один голос твердять – процедура проведення конкурсу витримана. Тільки от місцевих, у вікна яких заглядатиме АЗС, це зовсім не заспокоює. Ось ця ділянка, на якій одні хочуть бачити супермаркет, інші – автозаправну станцію. І у кожної сторони на свою користь є аргументи. От і вирішили депутати Рівнеради провести громадське слухання. На збори прийшли та зареєструвались 104 особи. Жителька вулиці Марії Несвицької Дар'я Лико, яку більшістю голосів було обрано головою зборів, пояснила, чому громада замість АЗС хотіла б бачити торговельний заклад. Це санітарна територія, густо населена. До першої будівлі максимум є 20 метрів. Ми сьогодні хочемо звернутися до міського голови, до депутатів міської ради, до голови облдержадміністрації та депутатів обласних змінити статус цього майданчику, зробити якийсь структурний підрозділ, який би слугував для мешканців. Це нам потрібно зробити сучасний супермаркет, який відсутній тут, і надати власникам, надати інший майданчик для цього. У свою чергу представник власника фірми переконував громаду у тому, що заправка буде побудована згідно з сучасними вимогами безпеки, і на це є всі погодження. Ніякої утічки нафтопродукту не може бути. Буде надано для населення 15 чоловік робочих місць. І в першу чергу будемо брати людей, ті, які рядом проживають. Відповідно, навчання логічно безплатне за наші кошти. Висновки експертизи, по ідеї, в нас є санепідемстанції, енергозбереження, екології, всі позитивні висновки є. Підтвердив наявність необхідних документів та погоджень і начальник управління Держкомзему у Рівному. Каже, з паперами все гаразд, втім у людей під час зустрічі до представників фірми виникало чимало запитань. Ви проживаєте? Я проживаю в місті Тернополь. А як би ви, як громадянин міста Тернополя, погодилися б на будівництво такої заправки 50 метрів біля вашого будинку? У нас і так жахлива ж екологія шприє. А ми будемо будувати заправки в себе ж під вікнами? Мінімальний розмір земельної ділянки для будівництва будь-якої АЗС, так вони бувають маленькі, великі, з сервісним, без, визначає від 0,3 до 0,5 га. У вас скільки? 0,19. Бачите? Віктор Сивуля намагався переконати громаду у тому, що зауваження до проєкту виправляються. Але вердикт, який підтримала більшість, був таким. Не здійснювати будівництво АЗС на вулиці Басівкутській. Друге, припинити розроблення проєктної та іншої документації, в тому числі дозвільної щодо будівництва заправки на вулиці Васильківській. Третє, органам місцевого самоврядування міста Рівне не приймати жодних рішень для погодження чи здійснення будівництва АЗС на вулиці Васильківській. Рішення про подальшу долю спірної ділянки мають прийняти міські депутати. Один з них вже висловив свою позицію. За чи проти, яке буде рішення громади, таке рішення я як депутат міської ради даного округу буду відстоювати всіма своїми силами. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».